Він повернувся з чужої війни до тої, яка не дочекалася. Я його таки зняв, сука. Вона кохала, але не змогла зберегти вірність. Один раз я трішку з чоловіком спати, а? Український театр представляє гріхи батьків, що впали на голови дітей їх. І самота, як плата за помилку. У шокуючій виставі народного артиста України Ігоря Равицького «Сімейні сцени».